Ви взагалі бачили когось? Ну, звісно, бачив, як він перебігав дорогу. А звідки він вже? Зліва направо? Зліва направо, оттуда. Перелез через отбойник? Він не перелез, він перепрыгнув і побіжав далі. А за ним біжала його вон компанія, вон його всі друзі сидять. Ви хоч щось встигли зробити? Ну, звісно, по тормозному пути видно, що я встиг зробити. Я почав тормозити.